Як кажуть, прорвало. Нарешті тернопільська Нива не нарікає на реалізацію моментів. У домашньому поєдинку проти Реал Фармо із Южного тернополяни відвантажили супернику 6 сухих м'ячів. У матчі 29-го туру другої ліги чемпіонату України з футболу Нива виявилася не надто гостинною та почала громити южненський Реал Фарм уже із першого свистка арбітра, провівши небезпечну атаку. Втім, лайнсмен зафіксував положення поза грою. Та вже на третій хвилині рахунок таки відкрився. Ворота суперників розстріляв Григорій Баранець. Надалі Нива повністю контролювала гру, тримаючи м'яч і активно атакуючи. Як підсумок, у першому таймі тернополяни забили ще двічі. Спершу на 19-й хвилині Ігор Швець реалізовує віч-навіч із кіпером Реал Фарму. Уже перед походом у роздягальню рахунок до розгромних 3-0 встановив Борис Баранець. По перерві Нива заграла спокійніше, втім супернику це не допомогло. Свої порідкі моменти реалізувати южненцям виявилося не під силу. Зелено-жовті ж продовжили почати у першому таймі справу. І за останні 10 хвилин матчу засмутили суперника іще 3 голами. Спершу Михайло Бесараб реалізував подачу кутового. Уже за хвилину свій шанс не втратив Олександр Лакуста. На сам кінець рахунок до розгромних 6-0 довів Товкацький. Потішила вболівальників Нива і в 7-му, втім арбітер нівелював гол зафіксованим офсайдом. Втім, загального враження від переможного поєдинку це вже не зіпсувало. Сьогодні, як кажуть, прорвало. Чому? Тому що сильно хотіли, щоб вболівальник порадувався, що команда грає. Все-таки, я кажу, тому що ми бачили в попередніх іграх, що сам зміст ігри команди, він досить на хорошому рівні, я би сказав. Хороший контроль м'яча, хороше движення футболістів. Футболісти викладаються на всі 100% на футбольному полі. Єдиний був брак – це от реалізації моментів. Сьогодні якраз той випадок, яке влетіло все, що могли, і в принципі ще могли забити. От, так що я задоволений футболістами. Після перемоги Нива закріпилася на другій сходинці, відірвавшись від черкеського Славутича на 5 очок, оскільки черкащани на виїзді 1-3 поступилися лідеру турнірної таблиці Чернігівській Десні. Ну, ми в принципі задоволені, що Десна перемогла. Ну, нам потрібно рахувати свої очки і серйозно готуватись до самого принципового, мабуть, поєдинку в цьому крузі – це матч в Славутичі. Саме зі Славутичем у Черкасах Нива і зіграє свій найближчий матч. Близько сотні дітей у Тернополі взяли участь у спортивному святі «Веселий водограй» для перша- та другокласників, які цього року навчилися плавати. Окрім плавання, дітки змагалися у веселих естафетах та рухливих іграх. Перша спортивна школа Тернополя проводить таке свято щорічно, як підсумок кожного навчального року. Цьогоріч у спортивному святі «Веселий водограй», окрім маленьких вихованців Тернопільської спортшколи, взяли участь 50 дітей із Чернівців. Заохочували учасників грамотами, дипломами і медалями. Знаєте, щоб залучити дітей якомога більше до систематичних занять, щоб вони займалися, щоб вони полюбили спорт, щоб вони знали, що спорт гартує, формує, додає їм сили, додає мужності і, відповідно, щоб вони отримали задоволення від таких занять. І на сьогодні це все. Любіть спорт, побачимось!